Тим часом завтра у Туреччині розпочнуться перемовини України та Росії. Планується, що переговори триватимуть у Стамбулі від 2 до 3 днів. Кілька днів тому президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Україна готова погодитися на 4 вимоги росіян із 6. Зокрема, відмовитись від членства в НАТО і визнати російську мову як другу державну. У відповідь міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що жодного консенсусу з Росією щодо згаданих президентом Туреччини 4 пунктів переговорів немає.